Ти не любиш редиску? Ти просто не готував її саме так. Це рецепт, який змусить купувати редиску кілограмами. Вона виходить соковита, з легкими солодкими нотками і повністю втрачає свою гіркоту. Ось моя редиска. Беру 300 г свіжої редиски і далі лайфхак. Використовуй палички для суші. Поклади редиску поміж паличок. Розрізаю спочатку на 4 частини, а потім кожну частину ще на 2. Палички не дають розрізати редиску до кінця. І можна отримати ось таку ідеальну форму квітки, яка вбирає в себе максимум маринаду і красиво виглядає. Я вже нарізала зелень, ось тут у мене трохи петрушки, трохи кропу і обов'язково багато зеленої цибулі або звичайної цибулі. Зараз я змішала трохи зеленої і звичайної. Це база нашої свіжості. Тепер усе складаю в банку. Спочатку редиску, потім додаю кріп, петрушку, цибулю і тепер створюємо баланс смаку маринаду. Додаю 1 чайну ложку цукру або меду для глибини смаку. Мед також робить маринад більш тягучим і він краще обволікає в редиску. Пів чайної ложки солі і 1 зубчик чеснику через прес для пікантності. І 1 столову ложку яблучного оцту. Він м'якший за звичайний оцет і ідеально підходить для овочів. Але якщо його немає, можна взяти також рисовий або лимонний сік. Додаю 2 столові ложки олії і тепер закриваю банку кришкою і танцюю. Потрібно все добре перемішати, щоб кожен шматочок вмився у маринаді. Залишаю у холодильнику на 2 години і саме за цей час відбувається усе найцікавіше. Але якщо залишити редиску на ніч, вона стане ще м'якшою і втратить свій яскравий колір, стане блідо-рожевою, тому краще довше не тримати. Відразу їсти через кілька годин. Ну і ось наш результат. Смак просто ідеальний. Це найкращий гарнір до м'яса, який можна придумати. Редиска стає соковитою, ніжною і зовсім іншою на смак. Подавай редиску саме холодною. Температурний контраст між гарячим м'ясом і холодною маринованою редискою – це 50% успіху страви. Ну і сказати, що це смачно – це нічого не сказати. Спробуй і ти ніколи не пошкодуєш. Смачного!